Вітаю, я Анна Почапська і знову з вами інформаційно-аналітичний проєкт телеканалу «Р1. Ремарки». Я рада представити вам тижневу роботу наших кореспондентів, які готували найцікавіші матеріали цього тижня для вас. Тож поїхали. Ну що, українці, готові вакцинуватися від коронавірусу? А от президент Зеленський вже зробив щеплення. Такі показові щеплення планують робити і надалі, говорять в кулуарах. Мовляв, якщо сильні світу цього не бояться вакцинуватися, то чого ж звичайні українці не хочуть? Тож як вакцинують лікарів у Харківській області? Далі в сюжеті. На 10 доз. 10 чоловік у нас є. Вакцинація під грифом секретності. Минув час і стало зрозуміло чому. Минулого тижня у Харківській області зробили перші щеплення від коронавірусу медикам інфекційної лікарні та швидкої допомоги. Зняти цей процес журналістів не пустили. Тих, хто погодився на вакцинацію, завели з іншого боку лікарні. Ті, хто ненавмисно потрапив до об'єктиву камер, від коментарів відмовились. Добрий день. Добре. Вакцину Covishield з індійського міста Пуне в Україну доставили 23 лютого. Негласно її охрестили варіантом AstraZeneca для бідних країн. Вакцина ще навіть не пройшла всі етапи клінічних випробувань. Попри це було закуплено 500 тисяч доз, які дозволять вакцинувати 250 тисяч людей. На Харківську область розподілили майже 30,5 тисяч доз. В планах було вакцинувати близько 15 тисяч медпрацівників у першій хвилі. Але не все так сталося, як гадали. В перший день прищепити зголосились лише 20 медпрацівників. Чому так мало, я не можу коментувати, сказати наразі. Наші співробітники дали згоду, в тому числі я також, якщо буде залишатися вільні дози, зроблю вакцину. Вакцина у нас зараз індійська. Планувалася, наразі перша хвиля – це файзерської вакцини. І тоді кількість бажаючих була значно більшою. Медики очікували вакцину від американської компанії Pfizer. Від індійської ж почали масово відмовлятись. Страшно. А чого? Тому що ще непонятно, яка вона вакцина. І не дивно, адже вже наступного дня у вакцинованих почали проявлятись побічні ефекти. Станом на 25 лютого, по інформації, надійшли і перші повідомлення про несприятливі події після імунізації. Таких у нас повідомлень є 7. Вони всі несерйозні. Вони були зареєстровані, одне повідомлення в Чернігівській області і 6 повідомлень в Черкаській області. Дані повідомлення надходять по електронній системі до Державного експертного центру. Кожен випадок аналізується. Вже на початку березня інформація про масові побічні ефекти надійшла із Одеси. Вакциновано 60 чоловік, 40 – інфекційна лікарня, 20 – невідкладна допомога та екстрена допомога. Наступного дня у 22 вакцинованих спостерігались реакції на вакцинації у вигляді підвищення температури від 37,2 до 38,5 градусів, погіршення загального стану. Харківська ж обласна державна адміністрація інформації про стан вакцинованих медиків не надає. Не відповідають на повідомлення журналістів і самі прищеплені лікарі. До того ж, з невідомих причин не розпочалась і вакцинація в районах Харківщини, хоча заступник Департаменту охорони здоров'я Геннадій Бондарчук обіцяв, що цей процес розпочнеться з 1 березня. З понеділка вакцина поїде вже в райони. Приїдуть мобільні бригади з районів, вони будуть щеплені на базі чи обласної лікарні, чи дитячої інфекційної. Вони отримують вакцини, поїдуть в райони проводити щеплення. Нами розроблений графік, який охоплює медичних працівників різних закладів відповідно до тих вимог, які нам виставляє МОЗ. Ми сподіваємося, що процес вакцинації буде проведено в відповідні терміни, без всяких ускладнень.
Прес-служба обласної адміністрації заявила, що вакцинація у районах не розпочалась, тому що наразі на базі Харківського обласного лабораторного центру проходить навчання бригад з вакцинації. Проте в самому центрі повідомили, що навчання там не починалось. Такі розбіжності у поясненнях, ймовірно, викликані тим, що лікарі масово відмовляються від вакцинації. Зокрема, всім складом відмовились від щеплень персонал з Міївської районної лікарні. На сьогоднішній день ми вакцину не отримали, наші всі медичні працівники, які надають допомогу, відмовились поки від цієї вакцинації. На даний час у нас не включено цей перелік закладів, які будуть вакцинуватися, згідно розпорядження керівника робіт. Тому ми сьогодні тільки надаємо медичну допомогу хворим на коронавірусну інфекцію. За перші три дні після початку вакцинації на щеплення зголосились 140 людей. Це менше 1% від запланованої кількості у першій хвилі. І з кожним днем бажаючих більше не стає. Страшно уявити, скільки необхідно часу, щоб провакцинувати всіх мешканців майже 3-мільйонної Харківської області. Тим часом у соцмережах шириться версія, що медпрацівників змушують писати заяви на звільнення у разі відмови від щеплення. Це робиться для того, щоб остаточно не провалити кампанію з вакцинації. Вызывают врачей и фельдшеров скорой помощи и говорят им: если не уколешься, мы тебя уволим. А что врачи говорят? Ну и увольняйте. И пишут заявление. Була на прийомі у чергового лікаря з підозрою на ковід в 11-й поліклініці. У цей час лікарів примусово заставляли під підпис надавати згоду на щеплення. Вони відмовлялись. Навіть дехто був згоден на звільнення за відмову. Щоб хоч якось зарадити ситуації та закликати людей до вакцинації, показові щеплення начебто індійською вакциною почали робити топ-чиновники. Першим на камеру це зробив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, заявивши, що він та президент публічно вакцинуються, щоб продемонструвати якість вакцини. По-моєму, краще, ніж до вакцинації. Далі щеплення на камери зробив і Володимир Зеленський. Спочатку у соцмережах розлетілось фото із підписом «Боятись нічого, подаю особистий приклад». Та судячи з сотень коментарів, довіру людей це не викликало. Сорі, но ми не можемо бути уверені, що вам колят ту вакцину, що предлагають нам. Якщо це взагалі вакцина. Надо было делать видео и показывать, что именно вам вкололи, иначе это просто показуха. Всегда казалось, что вы умный человек и не можете себе вколоть вакцину, которую только создали и еще не успели протестировать. Трохи пізніше з'явилось і відео, яке викликало ще більше питань, адже ролик змонтований так, що ампулу з вакциною медсестра повністю закрила рукою. Чиновники Харківської облдержадміністрації на чолі з губернаторкою Айною Тимчук ініціативу президента не підтримали і публічно вакцинуватись не поспішають. Замість них це зробив головний лікар інфекційної лікарні Павло Нартов, який, до речі, вже перехворів на коронавірус. Ну, ви знаєте, що щеплення наразі у нас зараз добровольні, тобто ми не можемо заставляти лікаря, медичну сестру робити. Якщо вона дає свою згоду інформовану, проводиться щеплення. Чекаємо іншої вакцини. Я думаю, що списки на щеплення іншого вакцини, напевно, будуть більшими. Але я зробив свій вибір. Вакцинувався якраз цією вакциною. В середньому за добу в Україні вакцинується близько 1000 людей. Для порівняння, на початок вакцинації в Ізраїлі робили до 200 тисяч щеплень на добу. І сьогодні там провакциновано більше половини населення. Україні ж такими темпами вакцинуватись доведеться не одне десятиліття. Мабуть, тому вже за кілька днів після початку вакцинації було вирішено формувати чергу бажаючих вколоти вакцину. Куди ж її треба дівати? Здається, на сьогодні у людей залишився єдиний спосіб бути почутими можновладцями – вийти на вулицю, перекрити рух транспорту та заявити про свої права. Наприклад, право отримувати вчасно заробітну платню за свою роботу. Працівники найбільших харківських промислових підприємств місяцями не отримують гроші. Чиновники не вирішують цю проблему і намагаються перекласти відповідальність один на одного. Більш детально – далі у сюжеті. Thank you.
Мільйонні борги, відсутність замовлень та скорочений робочий день. Так коротко можна описати становище харківських заводів. Підприємства-гіганти, які колись славилися на весь світ, нині занепадають. За даними Держстату, підприємства Харківщини недоплатили співробітникам понад 450 мільйонів гривень. Працівникам електроважмашу урвався терпець. Понеділок, доведені до відчаю, люди перекрили рух на Московському проспекті. 3 місяці вони не отримували зарплату. Заборгованість за грудень та січень перед робітниками понад 40 мільйонів гривень. І це враховуючи те, що ще до недавнього часу підприємство отримувало та виконувало замовлення. Помощі чекати ні від кого. Денег нет, люди сюда пришли только потому, что уже ну не за что жить. Наш цех делает тепловозные генераторы и электровозные двигателя. Эти двигателя, эти генераторы стоят огромных денег. Пришло 150, по-моему, миллионов, они точно не говорят, на завод. Пришло, все, мы вам деньги дадим, мы вам деньги дадим. Теперь нам говорят, нет, мы брали кредит, и эти 100 миллионов забрал банк в счет кредита. Потому что нам платить кредит нечем, ви поки подождите без зарплати, деньги забрав банк. Зараз на підприємстві зовсім немає замовлень, а значить немає й роботи. Весь лютий виробництво на заводі просто стояло. Навіть звільнитися співробітники заводу не можуть. Говорять, що керівництво перейшло на скорочений графік і їх просто не вдається застати на робочому місці. Люди розповідають, що зараз грошей немає ані на сплату комунальних послуг, ані навіть на їжу. Проблеми почались в 20-му році. Вони потихеньку почали задержувати зарплату. Спочатку там на 2 тижні, а потім на місяць і більше. У мене ставка 5 тисяч гривень на місяць, плюс премії за вредність, там іде премія. Є дітки, родителі допомагають, чим можуть. Дитині теж треба в садик, скоро в школу, а грошей немає. Мені допомагають мої діти, як це не печально, і мої пенсіонери-родителі. Усі зверталися, мало того, я знаходжусь в профспілці, плачу профспілки і хожу на усі засідання профспілки. І одні обіцянки поки ще. Борг у підприємства перед всіма працівниками. Тобто понад 3 тисячі осіб не отримували свої чесно зароблені кошти. Та керівництво заводу проблеми людей не турбували. До тих пір, звісно, поки про це не дізналася вся країна. На пікет приїхав виконуючий обов'язки генерального директора «Електроважмашу» Артем Кравець. Та чоловіка більше турбувало перекриття дороги, ніж борг перед працівниками. Я зараз не буду коментувати це, я перепрошую. Навіть офіційно ніякої інформації немає. Чому? Я дам коментарі чуть позже. Зараз є проблема з перекриттям дорожньої частини. Є проблема з невиплатою заробітної плати. Є проблема з безробітницею сьогодні на заводі. От проблеми. Не прикрийте в цього московського, а того, що немає грошей і немає роботи. Вийшов до людей і начальник управління розвитку промисловості Харківської обласної державної адміністрації. Він впевнений, що завод на межі банкрутства через неефективне керівництво. Та людей це тільки обурює, адже складна ситуація виникла не вчора, а тягнеться вже 3 місяці. Про неї знає навіть президент, а обласна влада нібито нічого не бачить. Не зображайте, уходіть, дайте людям, які в состоянии. Ідіть, займайте гроші, щоб людьми розплатитися. Я можу в ломбард йти, ви не можете заводом обратитися где-то, щоб дати зарплату людям. І наладити роботу, щоб закупити матеріали, щоб люди працювали. Вони потрібні нам. Не зображайте, дайте місце другим, хто зображає. Не вирвеш вас оттуда. 2 місяці назад діло по поводу зарплати задолженості на нашому заводі під свій контроль узяв особисто президент України пан Зеленський. Де результати, де зарплатня? Чому так виходить, що діло знає навіть президент, знає вся Харківська обласна адміністрація? Ви зараз сюди приходите і кажете, а я не знав, я не знаю, а як так? Не реагує на ситуацію і голова області Айна Тимчук. Навіть після того, як люди вийшли на вулицю, жодної реакції від губернаторки немає. Такий факт сколихнув соцмережі. Чому не працює губернатор області? Ей некогда, она пилит бюджет. Это капец, ребята. Куда катится наша область?
Після такого гучного розголосу працівникам заводу все ж дали зарплату. Проте не всю, а тільки за грудень та січень. Та й це не тішить людей, адже замовлень як не було, так і немає. Від цієї ситуації може постраждати й Турбоатом. Підприємства мають спільні контракти. У січні 2021 року борги із виплати заробітної платні на підприємствах Харківщини збільшилися більш ніж на 20%. Найбільше заборгував авіаційний завод – 220 мільйонів гривень. Серед боржників і Харківський підшипниковий завод – понад 49 мільйонів гривень боргу. Та Лозівський ковальсько-механічний завод – більш ніж 30 мільйонів гривень. Харківській обласній адміністрації, коментуючи ситуацію із зарплатними боргами, зокрема на електроважмаші, всю відповідальність переклали на центральні органи влади. Позиція обласної державної адміністрації, орган управління Фонд державного майна України на сьогодні має усі повноваження та повинен на коротший термін вирішити питання завантаження підприємства роботою. Плачевна ситуація у Лозовій і на Панютинському вагоноремонтному заводі. На підприємстві ремонтують рухомий склад, виготовляють широкий спектр запасних частин та займаються експлуатацією, обслуговуванням і виготовленням вагонів. Раніше це було успішне та потужне підприємство. Та 2 роки тому, після зміни керівництва області, ситуація кардинально змінилася. Сьогодні завод майже у занепаді. На лютий 2021 року завод отримав замовлення на будівництво вагонів, але фінансування від «Укрзалізниці» на ці роботи не надійшло. Завод працює 4 дні на тиждень. Деякі цехи знаходяться на простої. До того ж, очікується скорочення. Фахівці отримують зарплати по 5-6 тисяч гривень. Тому спеціалісти кидають роботу та їдуть працювати за кордон. Люди вже у відчаї. От за 2 роки ми не бачимо ніякого проблеску, ніякої надії. І все впирається в «Укрзалізницю». Чогось, як були ми самостійним підприємством, ми могли собі і придбати своєчасні матеріали, і оздоровити людей, і видати ті ж премії. А на сьогоднішній день ми цього нічого не можемо. Нині Харківщина посідає в антирейтингу зарплатних боргів 2-е місце після Донеччини, на території якої тривають бойові дії. Навіть частково окупована Луганська область має менше заборгованості, а в інших регіонах України ситуація значно краща, ніж в Харківській області. Ми якось з вами звикли роками та десятиріччями терпіти недосконалості міської інфраструктури, обходити відкриті люки та величезні паркани, виходячи на дорогу, де їздять автівки. Далі саме така історія. Протягом 15 років на проспекті Науки напроти ботанічного саду стирчить жахлива конструкція. Металевий паркан перегородив проїжджу частину дороги та тротуар для пішоходів. І чомусь на сьогодні міська влада аж ніяк не хоче посприяти, аби цей паркан нарешті прибрали. Надоел вот так, это не то слово. Протягом 15 років мешканцям Павлова Поля і не лише їм доводиться ходити дерев'яними містками замість користуватися тротуаром. Дуже мішає, да, і непонятно, що там. Там не стройка. Вот лет, да, да, очень мешает, особенно когда скользко и грязно, ну и закрывает тротуар, конечно, очень неудобно. Но это очень мешает, потому что это забирает часть тротуара, безусловно. Этот парапет, это ж не тротуар совершенно. Ну, мы чаще по той стороне ходим. Да. Ну, потому что здесь не очень удобно и, ну, даже визуально это не очень красиво. До того ж, дерев'яний перехід виходить на проїжджу частину дороги. Ця конструкція не лякає, ви з дитиною ходите? Дуже лякає. Мені це дуже не подобається, тому що коли лякає потік машин, тобто дуже не подобається це. Історія паркану триває від 2006 року, коли міськрада виділила ділянку площею 0,1 гектара для будівництва офісного центру на проспекті Науки 25. Будівлю мали звести до кінця 2007-го і експлуатувати об'єкт до 2030 року. На даний момент вже минуло близько там 15 років, жодної капітальної будівлі він не збудував, продовжує терміни дозволу на будівництво. Але фактично не здійснює будівництво на цій ділянці. До того ж, цей підприємець, він перегородив частину проїжджої ділянки,
частину тротуару, що негативно сказується на житті місцевих мешканців, які мешкають в цьому районі, тобто створюються затвори і так далі. Замість будівництва офісного центру орендар на зайнятій ділянці влаштував парковку, вочевидь, для автівок обраних персон. Депутат Харківської міської ради Дмитро Булах каже, договір оренди уклали на площу вдвічі, а то й втричі меншу, ніж територія, яка зараз огороджена. Ба більше, орендована земельна ділянка починається за дальнім рядом припаркованих машин, показує депутат з вікон офісу напроти. Паркани, оці далі всі ряди, вони взагалі не на орендованій ділянці. А оці от найдальніший ряд, там тільки вона починається і займає місце всередині цієї огородженої зони всієї. Ну а бачите, що будівля взагалі побудована на тротуарі фактично, яка вона жовта. І вона взагалі незаконна, тому що це не орендована ділянка, це просто самозахоплення і будівництво самобут. Вимогу прибрати так званий тимчасовий дерев'яний перехід та влаштувати повноцінну пішохідну зону харків'яни висунули у петиції 2 роки тому. Втім, ці домагання громади міськрада проігнорувала. Підприємець декілька разів вже продовжував дозвіл на будівництво, але у 2019 році він цей договір не продовжив. Згідно цивільного законодавства, в нього був рік на отримання цього продовження дозволу. Він також не отримав продовження цього дозволу. І восени 2020 року Харківська міська прокуратура номер 1 почала готувати матеріали для направлення позову. Тим часом фізична особа-підприємець Андрій Гуляєв не залишив спроби продовжити договір оренди. Напередодні чергової сесії Харківської міськради лише одна депутатська комісія виключила об'єкт по проспекту Науки з переліку тих, з якими може бути продовжений договір. Мова йде про 14-й пункт. Фізична особа-підприємець Гуляєв. Продовження строків будівництва офісної будівлі по проспекту Науки 25. Я спробую пояснити, там є чинний договір оренди. Договір оренди, він ще чинний там до 30 якогось року, тобто від прийняття цього рішення просто продовжуються строки будівництва. Строки будівництва, коли будується об'єкт, то суб'єкт, який користується землею, цей ФОП, він сплачує менше коштів. Да? Це надається така пільга. Проблема в тому, що це є та частина проспекту Науки напроти будинку проєктів, на якій з 2008 року немає тротуару. Його там немає взагалі. Там та частина тротуару, пішохідної зони, вона огороджена металевим парканом. І люди вимушені обходити вздовж проїжджої частини. Наслідок того, що під те, щоб обходили люди під цей паркан і перехід, зайнята одна полоса, то рух, якщо до цього перехрестя 4 полоси, потім все зміщується 3 полоси. Наслідок цього там постійно виникають затори. Наслідок цього на цьому перехресті збільшена реально кількість ДТП. Наслідок цього там посеред дороги, посеред проспекту Науки стоїть 2 бетонні блоки, на яких щодня з'являється свіжа реклама наркотичних засобів. Депутати від блоку Світличний, зокрема Дмитро Булах та Ігор Черняк, наполягали, аби припинити дозвіл на будівництво, допоки орендар не приведе до ладу пішохідну зону, звільнить полосу руху та тротуар для пішоходів, і вже потім продовжити строки будівництва об'єкту. Втім, під час голосування не вистачило лише одного голосу. Що саме характерне, що проти виключення, за те, щоб тут залишити паркан, проголосували люди, які є керівниками районів наших, всі, власне, чиновники, які повинні відповідати за те, щоб в місті був порядок і в місті не було таких парканів протягом там 15 років, вони всі проголосували проти цієї пропозиції, фактично підтримали цей паркан. І це якраз найкраща ілюстрація, хто є насправді за комфорт і свободу пересування мешканців міста, а хто просто використовує місто як дойну корову. Кому вигідне таке псевдобудівництво та незаконне захоплення територій, депутати можуть лише здогадуватися. Я можу сказати свою особисту думку, що це можливо якось пов'язане з окремими представниками міської влади, тому що я не вірю в те, що я знаю, як це у нас відбувається в місті. Я не вірю, що 15 років така самозахоплена це територія, вона реально самозахоплена, може на центральному проспекті нашого міста існувати. Через рішення Харківської міськради не відбулось і підготовче засідання господарського суду за позовом прокуратури до ФОП Гуляєва. Сторони побажали ознайомитись з повним текстом рішення, тож розгляд справи відклали до 22 березня.
Час нашого ефіру добігає кінця, проте ми прощаємося з вами ненадовго. Вже за тиждень ми знов зустрінемося з вами. Користуючись можливістю, я хочу привітати всіх жінок зі святом весни 8 березня. І пам'ятайте, що права у всіх рівні в демократичній, сучасній Україні. Зі святом вас!